Wall Street Journal пише про те, що зараз ті північнокорейці, які залучаються до війни проти України, які за повідомленнями Зеленського вже сьогодні-завтра можуть з'явитися принаймні в Курщині, не є, далеко не є елітними підрозділами Кім Чен Іна, застерігаючи, що далі може бути більше і професійніше. А чи дійсно далі можуть посилатися і в більшій кількості, і з більшим рівнем підготовки? І що ми зараз маємо розуміти? 27 жовтня вони вже з'явилися десь на території Курщини? Скоріше всього так, що вони вже з'явилися, це тільки американці не бачили їх взагалі на території Російської Федерації. А тепер питання у чому? З'явилися іноземні солдати, військові з підготовкою, якщо хтось вважає, що це там нижче, ніж якісь елітні. Але все рівно, якщо це призначення, це особлива підготовка. По-любому, я думаю, що це більш висока підготовка, уже базова у них точно є, ніж там цивільні, які Путін купляє у свого народу і заводить через там місяць-два. От, і в зв'язку з цим, опять-таки, всі розуміють, для чого вони там. Уже і питання часу, коли почнеться їх застосування, сумніви є у нашого стратегічного союзника в обличчі Америки. Ну, я думаю, тут північнокорейці допоможуть їм себе побачити. Наше питання полягає в тому, яким чином цьому протидіяти. Там йдуть напряжені бої активної мобільної оборони Сил оборони України на Курщині, я маю на увазі. Важкі бої, тому що ворог масштабує збільшує угрупування військ за 55 тисяч. І це дозволяє йому контрнаступальні, наступальні дії на напрямах окремих. Контрнаступальний він почав уже десь більше місяця, тому на декілька, ну, чотири напрями вони були. І більш загрозливі це на західному фланзі нашого угрупування від Снагості в бік Любимівки і Новоівановки далі. І тут, значить, біля Нової Іванівки, зеленого там хутора, по-моєму, така російська назва, значить, зупиняють наші оборонці, невеличкі їм резерви надали. Але якщо буде додана, скажімо, такий, ну, як безмісний батальйон корейців, хоча їм треба адаптація, саме цьому, мабуть, їх навчали на полігонах. Тобто їх рівень вивчки адаптувати до умов виконання бойових завдань в цій війні. І тому, значить, це безумовно додатково важке завдання для підрозділів чистих, які тут у нас знаходяться. І будемо вважати, що наші оборонці впораються з цим. А ну, американці в кінці кінців розберуться, для чого туди завели цих північно-корейських солдатів. Тому що це вже виклик, безумовно, північно-корейський, російський світу. Ну, ось, якби там десь ззаду спостерігають і допомагають їм процеси Китайська Народна Республіка. Ось така ситуація. Пане Ігоре, більш ніж праві, да, дійсно, Пентагон взагалі два тижні казав, що вони ще не мають підтвердженої інформації, що взагалі є солдати КНДР на території Росії. Потім Ллойд Остін підтвердив, міністр оборони США, зі словами, але треба розібратися, що вони там роблять. Ну, дійсно, ну, приїхали на Леніна, напевно, мавзолеї подивитися, чи, а можливо, на Сизранські озера, я не знаю, чому, які ще можуть бути варіанти в голові Ллойда Остіна, але тим не менше, так, ми прекрасно всі розуміємо, для чого вони там, і розвідка наша, і розвідка Південної Кореї, і не тільки. А водночас Джон Кірбі, радник з питань безпеки Білого Дому, каже, північнокорейці, якщо підтвердиться, що вони не на Леніна приїхали подивитися, це виклик і ризики для глобальної безпеки. А глобальна відповідь, з якою тягнуть знову Штати, має бути яка? Яка паритетна на те, на той факт, що проти нас же воюють дві ядерні держави разом? От це центральне місце, мабуть, що ядерні держави, і тут слід нагадати, одна пройшла шляхом того, що озброюються, і інші дві держави, Російська Федерація і Китайська Народна Республіка, допомагали засвоєнні ядерної технології і в сухопутному варіанті там
земля-земля. Зараз вони наполегливо працюють над проектами підводних човнів ядерних, щоб установка ядерна і ракети на ній ядерні. З усіма наслідками з ними тоді буде ще складніше боротися, їх знищувати при необхідності. І чи шлях держави, яка здала не без їх допомоги, тиску, ну і зі своїми внутрішніми помилками України, коли здала і спочатку дуже потрібно саме зараз би нам тактичну ядерну зброю, а потім за копійки, які надавали американці, знищували все решта, що забезпечувало застосування на стратегічному рівні. Тобто там копійки, які зовсім нічого не залишали, крім знищення цих шахт, наприклад, стратегічних. І тепер що мають? Північна Корея, ядерна ця, вона нарощує свої зусилля, зростає потенціал воєнних, співпрацює з двома цими своїми союзниками в вигляді Російської Федерації і Китаю. І ми, як і третій рік широкомасштабної війни, а взагалі з 14-го року ведемо бойові дії, протидії країни-агресора ядерної, але ядерної держави було однієї мало, підключають ще одну ядерну. Тут би американцям задуматися над такими підходами, але вони більше про своє, президентські вибори і так далі. Ми з розумінням відносимося наслідки цих президентських виборів, але сама система, якби про яку американці люблять говорити, налагоджена таким чином, що щоб не відбувалося в Америці, вони весь час будуть за свободу, демократію у всьому світі. Важливо у всьому світі, але ми хоча б по Європу, тому що до Європи Америка, а через Атлантичний океан, і це відбувається на їх лінії поведінки, а ще більше про свободу і демократію, яку ми відстоюємо безпосередньо в Україні. І тут самий час допомогти в цьому. В першу чергу, найбільш вони вряче поки ще спроможні озброєні технікою, боєприпасами, ну і познімати там заборони, не стримувати наших союзників, які вже об'явили, що як мінімум фахівцями військовими вони готові допомагати. Це французи, мається на увазі, там в західних частинах України, і британці. Ну, питання, можливо, буде якби відмашка, як кажуть, те, що все ж знайдуть і розберуться американці і решти наші союзники, для чого там ці північно-корейські війська і що вони там роблять. Так, будемо сподіватися, що коли вже внутрішньополітичні баталії трохи відійдуть на інший план, то буде і відповідь зрозуміла таким диктатором. Вони, правда, відповідь лише мовою сили, розуміють, на цих занепокоєння. А втім, розраховувати все-таки, не полишаючи надії, будемо і на те, що не тільки ми силою будемо їх нищити. Ви вже згадали, пане Ігоре, ситуацію на Курщині, де вже більше 55 тисяч, наскільки я розуміла, російського контингенту. Не просто нам там зараз. Курська СВО виконала свої завдання, вже немало, вона так чи інакше відтягнула ці 55 тисяч, бо вони, я так розумію, з'явились би на нашому фронті, куди ж би їх дівати було Путіну, не в музеї ще. Окрім того, обмінний фонд було поповнено, і завдяки чому повернулися, кілька хвиль було за цей час, 10 серпня, коли Курське СВО почалося, повернення наших бійців і захисників Азову, і Нацгвардії, громадських полонених з полону терористичної федерації. Наскільки ще зараз доцільно утримувати наші плацдарми там, наскільки це непросто, і що потребує залучення наших резервів для утримання позицій, наскільки воно відповідає тепер засобам меті? По великому рахунку, ну, ми в вашому етері, на вашому каналі обговорювали, які були цілі, і воєнні, а крім того, воєнно-політичні, дипломатичні, проведення цієї операції на начальному етапі зовсім успішними, меншими силами, досягли більшого, чим ті ж росіяни на Харківському напрямку, які там будували з травня місяця, намагаються сформувати санітарну зону по-путінськи. У нас буферне набагато краще, і там 35 тисяч вони це робили, а у нас 15 тисяч перший етап наших військових, які там просунулись на 35-40 кілометрів глибиною і таки сформували цю буферну зону. Це одна із завдань не було. А крім того, попередили, упредили операцію на Сумщині, про яку ГУР нам доповідала, про дві операції наступальні російські на Харківщині і на Сумщині. На Харківській ми дочекались, вони почали, але
далі 10 кілометрів їх не пропускає сили оборони України. А на Сумщині було зірвано така рода наступальна операція, план, про який доводили генерал Скібіцький від ГУР. І це теж воєнне досягнення. Крім того, ви вже говорили про те, що перекинули сили, там більше 20 батальйонів з різних ділянок фронту, інших досвідчених, до речі, військ їх. І от формування цієї зони, причому зони там, де був російський хаб військовий за останній рік, з якого, тобто з цього центру, де зосереджували сили і засоби, і вони застосовували від селя, від Сужі на Харківському, Сумському напрямку і так далі. Це суто воєнні етапи. Ну і крім того, були іміджеві різного роду, підірвали і роль Путіна, великого керівника, який ніколи не допустить, щоб якась сапог солдата став на їх землю. Значить, тут берці українські стали і зробили це. І ядерна держава, якщо це відбудеться, це опять з цим сапогом, то почнеться війна між Росією і фейк такі з країнами НАТО, цього не відбувається. От. І на поточний час все зводиться буферна зона, мета її, щоб... А там мета є, тому що ви подивіться, шахіди запускаються, міняються інші точки більш-менш, а з Курського напрямку, в районі Курська, майже щодоби запускаються шахіди. Тобто там не біля Сужі, а в районі Курська, у них є відповідні структури, які займаються нанесенням ударів по всій Україні шахедами. От. Та що там є, що бити, але був би ресурс. А з ресурсами не дуже добре, тому західні фахівці прогнозують, що якщо вони, росіяни, не беруть там з корейцями, без корейцями, будь-як угрупування підвищують на рівні від 80 до 120 тисяч, то це дозволить їм відтісняти наші сили оборони до кордонів і навіть планувати якісь дії на Сумщині, на всяк випадок. Тобто, бачите, які у них, значить, плани такі майже наполеонівські у росіян. Тому, безумовно, нам важливо, щоб наші там тримали якомога більше. І крім цього, якщо ми просуваємо з усіх сторін, з усіх боків нас не тільки ворог, а і його союзники, а й наші союзники до переговорного процесу, і в цьому процесі для України є сенс його починати і приймати участь тільки у випадку, якщо позиція наша буде міцна. На поточний час виглядає це не зовсім так, і єдиним суттєвим таким активом є саме те, що ми тримаємо там біля 700 цих квадратних кілометрів зараз, а як ми пам'ятаємо, починали з того, що володіли 1300 квадратних кілометрів, тобто це теж характеризує, що там у нас дуже непросто з веденням бойових дій. Тому безумовно було б добре, якщо б нам вдавалось якомога довше тримати під контролем, але питання ресурсів, з якими у нас, скажімо, не дуже. Як озброєння, техніка, боєприпаси, в якому ми суттєво залежали від союзної допомоги, так і внутрішнім завданням відносно мобілізації військовослужбовців, яким хоча б укомплектувати бригади, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення. А, пане Ігоре, та непроста ситуація, проблемна. За ці окреслені питання, виклики та коментарі ваші сьогодні кажу вам дуже дякую за всю вашу всебічну роботу та позицію, звісно, теж. І за ваш час. До наступних зустрічей. Дякую. Найкраще. Вам також, пане Ігоре. Бережіть себе, будь ласка. До зустрічі. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «За Крим, а небо України».